Дівчина з дивовижним ім'ям Флавія, котра з міста Левена віолончелі займається 9 років, приїхала, аби насамперед оцінити власну майстерність. На цей фестиваль я потрапила для того, щоб оцінити свої можливості і побачити інші рівні з інших країн. Це теж конкуренція і це досить так цікаво і дуже потрібно для музики. Мікелю 12, він один із наймолодших учасників нинішнього проарту. Проте постійний учасник і переможець різноманітних конкурсів у рідній Вірменії. Хлопець націлений на перемогу. Я кожен день займаюся, щоб участвувати в цей конкурс, і я стараюся побідити першу премію. У проарті 2017 участь беруть віолончелісти віком від 12 до 23 років. Конкурсы дают возможность показать, подготовить определенный пласт программы, как-то его реализовать. Хорошие члены жюри, то есть поиграть, кто-то заприметит, услышит, да, то есть обмен идет, это полезно. То есть мы действительно, я могу совершенно без скромности сказать, что для города Хмельницкого это безусловно событие, и это событие для виолончельной жизни Украины. Концерт відкриття конкурсу «ПРОАРТ-2017» відбудеться 11 травня о 18:30. Вхід на цей концерт до обласної філармонії «Вільний». Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий для інформаційного випуску.